Знаєте, зачасту ми користуємося кредитними карточками, але інколи чомусь люди звертаються до мікрокредитних організацій для того, щоб вони надали їм кредит. Але добре це чи погано? Сьогодні ми якраз і розберемося. Так, сьогодні будуть відповіді на всі запитання і зрозуміємо, чи взагалі треба думати про ці організації. А в цьому питанні нам допоможе розібратися Володимир Єна, власник та керівник юридичної компанії. Доброго ранку. Доброго ранку. Знаєте, питання таке досить, мабуть, розповсюджене у більшості українців, бо багато людей саме звертаються до таких організацій, а не до звичних там банків. І хочеться одразу розібратися, чому вони роблять такий вибір. Питання в легкості і доступності цих коштів. Не потрібно перевіряти там довідку про доходи, не потрібно заморачуватися з купою документів. Достатньо в електронному вигляді вказати, на яку картку прорахують кошти, і все, вуаля, гроші є. Все просто. Але тоді логічне запитання. Якщо це мікрофінансова організація, ми не підписали ніякі договори, ми просто надали карточку, на яку скинути нам кошти. Це є юридичне підтвердження те, що ми взяли кредит? Ну, насправді договір підписується, договір називається оферти, і він підписується в електронному вигляді. От, і саме питання, що в цьому договорі регулятор, Національний банк України, от з літа цього року, 21-го року, вимагає відображення реальної річної відсоткової ставки, тобто вартість цього кредиту. Цього раніше не було. От, і важливо, щоб люди, які користуються цими кредитами, усвідомлювали, який вони використовують фінансовий інструмент. Тобто, якщо це 700 тисяч відсотків річних, згідно цього договору, це важливо усвідомити і прийняти адекватне рішення, чи варто користуватися саме цим кредитом, чи, можливо, банківський використовувати. А ось дивіться, взагалі, якщо ми будемо зараз розбиратися, мікрофінансові організації, зараз просто не всі розуміють, чи можемо якось коротко та доступно пояснити, що це? Мікрофінансові організації – це МФО так звані. Тобто це фінансові організації, які надають кошти в кредит. Да? Тобто ми знаємо, банки надають кошти в кредит, фінансові організації і от мікрокредити, да? Тобто кошти до зарплати. От ми зараз багато бачимо біля метро, біля торгівельних центрів, такі невеличкі будочки, да, і там дуже швидко можна взяти кошти. От. І в чому питання? Тобто йде подача, що це швидко, просто і дешево. От, але питання завжди в нюансах, чи це дійсно так. А ось дивіться, наприклад, якщо потрібно взяти там, ну, для прикладу, 2000 гривень, ну, до заробітної плати. І там пропонують, ну, за 10 днів, якщо повертаєте, все нормально. По суті, можна повернути, але, як я знаю, що ця історія на цьому не закінчується. Чому так відбувається? І ось ці прекрасні відсотки, які вони пропонують у поверненні. От розкажіть, будь ласка, про це. Ну, до нас часто звертаються клієнти саме з такою проблемою. Вони взяли один кредит, та, на тих же 10 днів, наприклад. І там певні були обставини, що вони вчасно його не повернули. І вони бачать, що за 10 днів нарахування було мінімальне, і роблять так звану процедуру перекредитування. Да? Тобто вони беруть такий же кредит в іншій мікрофінансовій організації. І поступово це складається така послідовність перекредитування. І от до нас звертаються клієнти, у яких там 10 таких кредитів, 15 кредитів, 20 кредитів. От, і кожен з них веде відповідні боргові зобов'язання, накладає на клієнта. І от повернути ці кошти стає вже досить складно. А які найчастіше проблеми бувають з такими організаціями? Ну, проблеми в тому, що коли людина бере кошти і не повертає їх, да, то починають працювати колекторські компанії, да, і ці кошти, відповідно, вимагають повернути. Питання в іншому, які методи використовують ці організації, да, тобто тиск, да, добре, що ми не в 90-х, так? От, і зараз цей ринок трошки врегульовується. От, але питання повернення цих коштів, і людина потрапляє в так звану боргову яму. В чому проблема цієї боргової ями? Це коли кількість кредитів і кредитних зобов'язань перевищує дохідність людини місячний. Да? І таким чином, скільки б людина не платила коштів, да, погашення відсотків, да, за користування цим кредитом, вона вже не може позбавитися цих кредитів. І тоді б це проблема є. А скажіть, будь ласка, чи законні взагалі ці організації? Ну так, вони діють згідно постанов, законів Національного банку України, тобто регулятор у нас НБУ, да, і він ринок мікрофінансових кредитів регулює. От, питання тут в іншому. Чи варто
використовувати той чи інший фінансовий інструмент, і треба чітко усвідомлювати, який з них і в яких випадках. Я просто чому запитую, бо, знаєте, дивилася сюжет на цю тему. Якщо ти приходиш в банк, то там є певна структура, є якась форма, воно якось так офіційно, ну, по-діловому робиться. Коли дівчина приходила брати гроші в такій от будочці, то це, ну, не знаю, по-перше, виходячи з того, з тобою спілкуються, ти вже розумієш, що, ну, якось несерйозно пахне. Ну, і чому все одно, якби такі організації працюють, не мають якогось певного офіційного статуту, для мене це запитання. Ні, ну, вони мають ліцензію, вони отримують ліцензію на фінансову діяльність, от, і на здійснення кредитної діяльності. От, питання в тому, що от коли вони надають ці кредити, то це легко. Це просто, це легко. Це тобто беруть саме цим психологічно. Так, да, да, тобто це швидкі гроші. Да, але от ми ж знаємо, що безкоштовний сир, да, там... Так. А чи є якісь обмеження саме в таких організаціях, там, по лімітах, скільки тобі років, чи фінансово спроможна ти заплатити після цього, там, паспорт іншої людини, можливо, знаєте? Фотографії. Фотографії, я ось отвечаю, називається. Ні, ну, звичайно, документи, і це має бути повнолітня людина, от, і, ну, тобто кредит без наявності паспорту оформити неможливо. От, а питання в тому, що коли людина оформлює цей кредит, то от, на яких умовах, то що я ще раз казав, на яких умовах оформлюється цей кредит, да, і усвідомлення, да, вартості цього кредиту, і на відміну від банків, тобто не перевіряється кредитна історія, тобто не то, що не так сказав, не кредитна історія, а не перевіряється платоспроможність клієнта. Да, тобто за рахунок досить високих відсотків, да, річних, місячних, да, ризики перекриваються даними відсотками. Тобто частина людей не зможе повернути цей кредит, але та частина, яка все-таки повертає, то вона повертає з такою виплатою, з таким значним кількістю відсотків виплати, що ці ризики перекриваються. Але зачасту там пишеться адекватні відсотки, 0,01% річних чи ще щось там, а потім тобі кажуть, віддай, ну, нам взяв 1000, віддай 10 тисяч. Чи реально віддати суму під той відсоток, під який ти підписав? Ну, це важко фінансово, звичайно, це важко. А і зазвичай от 0,1% це на перший кредит. Да? Тобто на перший кредит і на термін дії договору. А якщо вчасно не розрахуватися по цьому кредиту, то там зовсім інші відсотки, 3-4% в день. Тоді до кого потрібно звертатися, щоб вирішити ці проблеми? Бо я знаю, що деякі мої знайомі брали саме такі фінансові установи на 14 днів, а потім віддавали набагато більше, і їм телефонували, казали, віддай там суму, вони кажуть, має стільки немає, а скільки є, вони питають. І потім... Непогано. Так, непогано в них організація, і ти віддаєш більшу суму все одно, ось, але просто підходиш, підписуєш якийсь договір, типу, що ти закрив, і тільки тоді віддаєш. До кого звертатися це потрібно? Це так звана пролонгація, да, пролонгація дії договору, от, але зачасту сплата пролонгації, вона не погашає сам кредит. От, і якщо вже от людина усвідомлює, що вона знаходиться в борговій ямі, коли, то що я казав, темп нарахування відсотків більше, ніж її дохідність, і вона не може погасити, то варто звертатися до профільних юристів, які ведуть саме кредитні питання, да, і отримати розуміння, алгоритм, яким чином потрібно діяти в такій ситуації. Тому що, ну, іноді бувають випадки, коли людину доводять до суїцидних якихось речей, тому що, ну, людина намагається сумлінно сплатити ці кредити, але фізично не може. Тому зазвичай ми тоді пропонуємо людині пояснити, доводимо цю інформацію, яким чином потрібно діяти в такій ситуації. І до нас, коли звертаються клієнти, ми відповідно таким чином допомагаємо і раді, коли вони до нас повторно вже не звертаються. Пане Володимире, якщо ми все ж таки розглянули цю тему, зрозуміли плюси, ні, мінуси тільки зрозуміли, чи можемо ми, наприклад, зараз для телеглядачів розкласти таку, знаєте, поетапно, якщо потрібен кредит, куди краще звертатися? Якщо, наприклад, відсоток ось оцей, ну, для прикладу, 0,01 річних, ми не звертаємо на це уваги, це 100% пастка. Чи можемо ось так, знаєте, розглянути, щоб був і нормальний відсоток, який і людина подумала, о, добре, значить, тут я буду брати кошти в кредит. Ви
знаєте, це як, от, як питання з сокирою. Да? Тобто сокира – це зло, чи це інструмент, да, там, робочий для обігріву своєї квартири. Тобто всі фінансові інструменти можна людина використовувати, але питання усвідомленості використання їх. Да? Якщо ми розуміємо, там банк хай там дає там 50-60% річних, ну, тобто людина взяла 1000, а поверне там 1500 за рік, да, то якщо бере, наприклад, ми знаємо, кредитні картки, да, там трошки більший відсоток, ніж укладений договір. Є фінансові компанії, які видають кредити там під 80-100% річних, але під нерухомість, да, під автомобіль. От, але найпростіше, от, чому використовують мікрофінансові організації, найпростіше, що не потрібні ні документи, ні завдатки мікрофінансові організації. Чи має сенс їх використовувати? В принципі, так. Але якщо ми чітко розуміємо, що за термін користування кредиту ми його погасимо і не будемо робити оцю механізм перекредитації наступним кредитом і себе затягувати в цю проблему, да? То це теж інструмент. Да? От, але я б радив взагалі користуватися, ну, в цілому банківськими кредитами, да? Де підписується договір, де зрозуміло, яка відсоткова ставка, де зрозуміла схема платежів, да? І людина чітко розуміє, що так, я такі боргові зобов'язання понесу, і це не буде для мене проблемою критичною. Угу. Це для мене буде прийнятно, нормально, я вирішу якісь свої поточні проблеми. Тобто, як я розумію, мікрофінансову організацію беремо тільки в тому випадку, якщо знаємо, що, мовно кажучи, через 10 днів я поверну цю суму і більше брати не буду. Правильно, бо вартість користування в даному випадку, вона дійсно є мінімальною. Угу. Просто швидко мінімально. Але не далі. Бажано не робити далі, не робити прострочення, не перекредитуватися іншим кредитом. Так? Тобто, просто брати кошти, да? Віддаєш завжди свої. А тоді таке невеличке прохання. Якщо ми потрапили вже в таку пастку, декілька порад, що потрібно робити в першу чергу, щоб не продовжувати оцю пролонгацію і не нарощувалися відсотки все більше і більше. Ну, я б в першу чергу зробив пораду всім телеглядачам мати так звану фінансову подушку. Да? Тобто це той інструмент, який дозволяє впевнено і спокійно жити, взагалі і діяти. Да? Тобто від мене така порада, от ви маєте, да, чи наші телеглядачі мають певний дохід місячний. Да? Фінансова подушка – це 10% вашої дохідності ви відкладаєте і не використовуєте ці кошти. Тобто ви накопичуєте певний фінансовий багаж, да, певну фінансову подушку, яку ви зможете використати в якійсь складній ситуації. І тоді вам взагалі не потрібно користуватися кредитом. Але зараз справа в тому, що кожен четвертий українець закредитований в мікрофінансових організаціях, і фінансове, ну, становище, да, не найкраще на сьогодні громадян України. Тому, на жаль, використовують. Але якщо будуть використовувати оцю фінансову подушку, то вони зможуть кредитувати себе персонально. Да? Тобто відкладаємо певну суму коштів і ці кошти використовуємо в форс-мажорній ситуації. Мені ця порада сподобалася найбільше, бо це, знаєте, як у книзі «Найбагатша людина Вавилону», там сказано, платіть самі собі за те, що ви працюєте. І ось це 10% – це, мабуть, найкраща порада. А ми хочемо подякувати за те, що ви сьогодні завітали з ранечку, з такою корисною інформацією. І мені здається, що зараз кожен зрозумів для себе, як потрібно правильно брати кредит. Я лише можу сказати, мені дуже сподобалася порада, тому що не бігти нікуди, просто забезпечіть себе моментом, що вам не потрібні кредити. Ми нагадаємо, хто у нас сьогодні був? Володимир Єна, власник юридичної компанії. Ще раз вам дякуємо за поради. Надіємося, що якщо в людей будуть якісь проблеми, знають, куди вже звертатися.